Про що ніхто не має почекайте. Знати. Почекайте. Якщо ви просто їх здаєте... Дзвіночок є, да, перепрошую, просто... глядач. Будь ласка. Прошу. Доброго дня. Доброго. Мене звуть Євгеній, я з Білої Церкви. Хочу подякувати Роману за ефіри і за питання до Борислава. Прошу. Скажіть, будь ласка, ви хоч раз в житті брали або давали хабар? Дякую, в мене все. Дякую за питання. Ви знаєте, як вам сказати? Сказати, що я нікого цього не робив і нікого не давав і нікого не брав, я думаю, 99% нашої аудиторії ніхто ж не повірить, правда? 100%. Тому що одна людина, це буде я. Що 99,9% не повірить. Тому що казати про це, знаєте, бити в собі в грудь. Але я хочу сказати інакше. Є багато інкогніто людей, які можуть знати про мою діяльність ще бізнесову. Чи та діяльність, яка там на сьогоднішній день депутатська. Якщо є хоча одна людина, яка може би чула, може би знала, і ще якісь там питання, будь ласка, хай вони інкогніто зателефонують і скажуть про це явище. Я ще раз повторю, я маю дуже серйозну юридичну службу своєї компанії. Я знав одне, що в нашій країні треба, ну, дійсно мати юридичний захист, тому що ти завжди наражений на небезпеку. Тому всі питання довго, роками, але ми вирішуємо завжди в судових засіданнях. Для цього є цілий штат. Хто же